Нещасливим виявився суботній день для водіїв двох автівок, що стали учасниками дорожньо-транспортної пригоди на вулиці Фрунзе. Автомобіль BMW, який рухався у напрямку Волочаївської, на великій швидкості влетів у ГАЗ-53, що їхав у зустрічному напрямку. Водій вантажівки, намагаючись уникнути зіткнення, почав звертати на тротуар. Це не врятувало автівки від аварії і значних механічних пошкоджень, та, можливо, подарувало життя власнику та пасажиру іномарки. Медична допомога не знадобилась, причини ДТП з'ясовуються.